Сумщина теж має талант. Показав це вокальний конкурс «Як дві краплі води схожі на всеукраїнський проєкт». Четверо професійних суддів та понад 600 учасників. Кастинг проходив в одному з університетів міста. Співали всі – від першокласників до студентів. І не дивно, адже перемога в обласному конкурсі – білет на велику сцену. Співаки, котрим вдалося вибороти перші місця у своїх вікових категоріях, представлятимуть Сумщину на всеукраїнських конкурсах. Далі більше. Ці хлопці вже професійні співаки і займаються вокалом вже 4 роки, тож на конкурс прийшли за першим місцем. Ми виступаємо на обласному конкурсі з піснями «Українська ніч» і «Косарі». Всі хлопці сподіваємося, що займемо перше місце. Софія теж мріє стати співачкою. Каже, хоче бути популярною, як Ані Лорак. Сьогодні разом з колективом підкорюватиме журі позитивними піснями. Ані Лорак. В неї гарні пісні виходять, гарний голос. Це пісня про життя, що не треба здаватися, не треба сумувати, не треба, треба жити. На співочий конкурс з'їхалися юні співаки з усієї Сумщини, тож членам журі дісталася задача не з легких. За один вечір прослухати майже півсотні колективів, та вони не скаржаться, кажуть, діти талановиті, тож працюють із задоволенням. Є дуже достойні виступи, дуже надзвичайно артистичні діти, і попри всі соціально-політичні складності в нашій державі, дуже добре, що Центр позашкільної освіти організував, не відмовився від проведення цього конкурсу. Приїхали і майже всі райони представлені, надзвичайно високий рівень педагогів, викладання, і ми бачимо, що вони працюють і над звуком, і артистичні діти. Перемога в обласному конкурсі «Білет на велику сцену». Цього року він дістався колективам Сум, Шостки, Тростянецького та Надригалівського районів. Саме ці діти представлятимуть Сумщину на всеукраїнських вокальних конкурсах. Катерина Петрова, Олександр Гордус. Новини на часі.